Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Для вас працює Богдан Гайдамак, і сьогодні будемо говорити із Валентином Бадраком, письменником та військовим аналітиком. Пане Валентине, вітаю! Щиро вітаю, дуже дякую за запрошення. Пане Валентине, знову чергова атака шахедами і по Україні, і по Києву, зокрема. А на вашу думку, підкажіть, будь ласка, чого хоче Росія досягти такими атаками і для чого це робить? Бо як такого конкретного результату вони не мають. Ну, насправді вони розраховують на виснаження ППО, да? Виявлення і виснаження ППО. Причому це просто в масштабованому вигляді, як, скажімо, робили сили оборони, коли атакували на Кримському півострові, скажімо, системи протиповітряної оборони Росії, там С-400, С-300, спочатку дронами, так би мовити, відвлікали, ну тобто дрони брали на себе вогонь, а потім атакували ракетами, і у такий спосіб були уражені засоби ППО. Що стосується дзеркальних дій, то незважаючи на те, що Росія використовує набагато більше дронів, да, ми знаємо навіть випадок 75 шахедів за один день, да, то навіть за таких умов це вже, ну, справжня така москітна потужна стратегія і справжня така, ну, можливість виснажити ППО. Але за рахунок, перше, того, що у нас є потужні західні системи, по-друге, у нас є достатньо поки що боєприпасів, за рахунок, ну, і головне, це навчений особовий склад, це, будемо казати так, навіть кілька рівнів, да, бо є реагування там на дальніх підступах, є вже коли на підльоті ближче і безпосередньо вже в зоні бачення чи видимості, да. Тому в принципі можна сказати, що українським повітряним силам і, ну, власне кажучи, протиповітряної обороні вдається все це робити, збивати більшу частину дронів, і це насправді, ну, надзвичайно високий результат насправді. Але захоплюватися цим дійсно рано, тому що в умовах, якщо Україна зіткнеться з дефіцитом цих боєприпасів, бо ми знаємо з інтерв'ю генерала Тарнавського 2 дні тому Reuters, де він сказав, що вже відчувається нестача певна артилерійських боєприпасів і вже відбувається перерозподіл і відмова сил оборони від певних місій, від певних, будемо казати так, ну, запланованих завдань, да, спрямованих на контрнаступ, звичайно. Тому і в цій площині, хоча ППО завжди було, так би мовити, number one, да, для Заходу. Тобто вони в першу чергу, і, власне кажучи, ППО українське, це була така перший сегмент, куди потрапили справді високотехнологічні коштовні системи західних держав. Я маю на увазі, безумовно, Петріот, і маю на увазі французько-італійську систему СЕМ-Т, Мамбу, яку називають Мамба. Тому, власне кажучи, це, ну, я назвав те, що проти балістичних ракет використовується, але, безумовно, і те, що проти дронів використовується, там так само є багато підсилень, і крупнокаліберні артилерійські системи, і, безумовно, ну, швидкострільні, так би мовити. Ну і, безумовно, різноманітні можуть використовуватися системи, які і ракетами так само володіють. Ну, наприклад, Сполучені Штати повертають до життя хоки, да, старі. І це так само важливо, бо проти дронів таких це нормальна потужна зброя. І так само оці проекти в рамках, скажімо, такого Франкенсем, да, називається цей проект, де є адаптація ракет західного виробництва до пострадянських комплексів протиповітряної оборони. Я думаю, що за певних умов і такі комплекси будуть використовуватися проти шахедів, якщо буде не вистачати, бо в принципі там, ну, вартість дозволяє, так, ну, умовно, я кажу, дозволяє, да? Бо коли використовується дуже коштовна ракета, яка коштує під мільярд
перепрошую, під мільйон доларів, да, то проти Шахеда, то безумовно, що це фахівці називають не тільки нераціональним, а й проблематичним, тому що у такий спосіб ракети можуть бути використані, а потім не буде чим перехоплювати балістичні ракети. От така приблизно в таке приблизно моє бачення ситуації. Якщо говорити про бої за Авдіївку, про Куп'янсько-Лиманський напрямок, там росіяни активізувалися на багатьох відтинках, вибачте, фронту. Яка ситуація із цими напрямками, якщо ми говоримо в контексті того, чи це політичні амбіції, чи це стратегічна мета? Як отут розділити? Це нездорове бажання Путіна показати щось, наприклад, там до виступу на Новий рік перед росіянами, чи все-таки ці напрямки мають для росіян стратегічну мету, і вони йдуть по конкретно військовій науці, там тактиці? Ну, це та ситуація, коли фактично тактичні успіхи можуть бути, як ми кажемо, продаватися, да, в лапках за стратегічні якісь досягнення. І безумовно, що якщо брати таку загальну панораму стратегічну, то навіть втрата Авдіївки, вона, ну, стратегічно не впливає на всю ситуацію. Ну, за виключенням, безумовно, того, що це психологічний удар потужний, і що це, скажімо, може створити умови, коли позаду Авдіївки ще не готові, наприклад, лінії оборони, ешелонованої оборони. Ось це, безумовно, завжди фахівців турбувало, чому не створюється потужна ешелонована оборона, тому що, як відомо, на деяких ділянках на півдні в росіяни створили настільки глибоку і потужну ешелоновану оборону, що вона на деяких ділянках досягає до 40 кілометрів. Тому це такий нам, ну, певний урок, що де ворог досвідом скористався і зробив свою справу, а ми досі цього ще не допрацювали, цю роботу над помилками. Тому мені здається, що це дуже важливий момент. Але це те, що стосується безпосередньо такого загального бачення, да? А є ще питання, що всередині, так би мовити, цих боїв, да? І всередині цих боїв це певна нестача FPV-дронів, про це багато кажуть, і певна нестача боєприпасів. І кажуть фахівці, які знаходяться там безпосередньо, про те, що, власне кажучи, FPV-дрони певною мірою десь можуть, ну, компенсувати нестачу боєприпасів, тому треба компенсувати функції артилерії, тому треба дуже потужно розгортати ці виробництва. Ну і ми чули безпосередньо під час прес-конференції президента, що планується мільйони FPV-дронів. Хоча тут є, звичайно, такі звичайні банальні питання на закупівлю усіх дронів. Я тоді вже повністю скажу, що Камишин доповнив президента. Він сказав, Камишин – це міністр, для глядачів, які, можливо, не знають, це міністр з питань стратегічних галузей промисловості. І він через день, здається, доповнив, сказав, що не тільки мільйони FPV-дронів, але ще й 1000 дронів, які летітимуть на 1000 кілометрів, і, здається, 10 тисяч дронів, які середньої дальності, тобто це десь, я так розумію, що приблизно 300-700 кілометрів, така приблизна дальність між дальністю поля бою і між стратегічними, ну, оперативно-стратегічними, які летітимуть на 1000 кілометрів. То на всі ці дрони, на все це, на увесь цей арсенал передбачено бюджетом 43 там з хвостиком мільярди гривень. І, до речі, це є більше половини всього бюджету на закупівлю зброї. Так от, фахівці порахували, що якщо нам потрібен мільйон дронів FPV, то фактично це буде коштувати приблизно до 500 мільйонів доларів. Це рахуючи, що один такий дрон буде коштувати приблизно 500 доларів. Да? І виходить така ситуація, що це далеко виходить за межі бюджету, і
знову таки розрахунок буде, напевно, на народні гроші, да, на те, що будуть донатити, да, і що небайдужі люди будуть віддавати частину грошей для того, щоб наші військові мали можливість відбитися від ворога у такий важкий період і забезпечити стійкість оборони, бо зараз, власне, йдеться про оборону, вже більше про оборону, і я б взагалі не наважився б казати про необхідність, ну, ведення таких потужних наступальних дій, хоча логіка є в тому, і це розуміють і самі комбриги, комбати розуміють, що як тільки українська армія зупиниться, це надасть можливість російським окупантам перегрупуватися і зосереджувати сили на тому, щоб, ну, мати додаткові потужні сили і потім намацувати більш слабкі ділянки фронту і там намагатися прорватися. Але це не відміняє оцю ідею Авдіївки, да? Бо це так само, як Бахмут, Авдіївка в очах, ну, не в очах суспільства, через нав'язування того, що це такий великий, нав'язування думки, що це може бути великим потужним успіхом, це, ну, стає таким певним, знову таки, такою вузловою ділянкою фронту на початок 24-го року. Тобто так само, як на початок 23-го року такою ділянкою був Бахмут. Ну, говорили ж неодноразово про те, що, наприклад, Путін дуже хоче захопити Авдіївку якраз до своєї прямої лінії. До своєї прямої лінії, звісно, йому цього не вдалося, і незрозуміло, як там будуть ситуації відбуватися далі. Але питання в тому, що от зараз говорять про те, що готує Путін захоплення Авдіївки, віддає накази саме під свою новорічну промову. Чи є сенс, ну, тут до Нового року залишилося зовсім небагато часу, чи можна говорити про те, що ці плани в теорії можуть здійснитися? Чи знову тоді перенесеться ця ідея з захопленням Авдіївки уже на березень місяць, коли в Росії будуть проходити вибори? Я думаю, що до Нового року їм не вдасться це зробити. І стійкість оборони в грудні це демонструє. Що стосується подальшої долі, да, то ми бачили, що все повторюється. Так само було з Бахмутом, що коли до річниці хотіли, до річниці війни, да, великої війни, хотіли захопити Бахмут, але це не вдалося і розтягнулося ще на великий такий термін часу, да, аж до, здається, травня, да, пам'ятаємо цю ситуацію. Тому у такий спосіб ламаються і плани наступальні ворога. Чому ламаються плани наступальні? Тому що з одного боку ми зараз маємо певні вже висновки різноманітних аналітичних організацій, в тому числі з Вашингтону, маємо дані такі, що Путін буде на початку Нового року буде атакувати наступом, намагатися атакувати наступом. Насправді, так от визначати, що точно буде, да, це не зовсім правильний підхід аналітиків, да, тому що можуть бути багато факторів. І наступати в широкому сенсі, тобто широку наступальну кампанію, пам'ятаємо, що у січні і у лютому, ну, медіапростір був просто заповнений різноманітними документами, які потім виявилися фейками, да, що ось так наступає, що Росія готує потужну стратегічну наступальну операцію, потім якусь десантно-штурмову, потім десантно-штурмову з моря, да, там і все, нічого цього не вийшло. Це не означає, що вони не готували, але це означає, що сили оборони, коли кромсали, будемо так казати, в Бахмуті і під Бахмутом оті штурми, да, безперервні, то у такий спосіб, ну, фактично утворювалася ситуація, коли ворог не міг набрати ані сил особового складу, ані засобів з техніки, щоб сформувати таку ударну силу для великого наступу. Тому так само може бути і в 24-му році. Єдине, що змінюється такі вихідні дані
Путін дуже розраховує на те, що допомога припиниться, і стійкість оборони буде зовсім не така, як була на початку 2023 року. Ось на це він розраховує. Тому, безумовно, ну, усе може бути, хоча ми віримо, що і в Європі вдасться, ЄС вдасться обійти позицію Орбана, позицію Угорщини. І все ж таки маємо сподівання і підстави сподіватися, що і в Сполучених Штатах політики мають розуміння, і в той, і в тій же республіканській партії мають розуміння того, що підтримка України має бути, бо це є інвестиції у власне безпеку західного світу. Ось так це виглядає. Хоча буквально кожного дня ми бачимо матеріали, і от остання публікація, яка не може не, так би мовити, вона спрямована на західну аудиторію, але безумовно вона не може не аналізуватися і нашою аудиторією про те, що це Financial Times, де назва статті, а що в разі, якщо Росія переможе. Да? І там перелічені 5 пунктів, перший з яких це ну, фактично величезні репресії, величезні вбивства, знищення того тієї активної частини української нації, яка ну, дуже активно веде боротьбу. От і це безумовно не може не налаштовувати на те, щоб мобілізувати усі сили для опору, тому що тут вже виходить так, що або пан, або пропав. Да? Ну, якщо так вже за великим рахунком, то треба просто зосереджувати усі сили і зараз зосереджувати сили навіть тих цивільних, які не можуть бути в лавах Збройних сил чи сил оборони, щоб вони дуже потужно збільшили допомогу, в тому числі тими ж закупівлями FPV-дронів, які зараз виконують величезну функцію і як свою функцію, і як компенсацію артилерійських дефіциту роботи артилерії через дефіцит боєприпасів. Тому ситуація ось така, да, вона вимагає насправді нових рішень. І ці нові рішення, на жаль, вони про них не прозвучало в прес-конференції президента, але будемо сподіватися, що вдасться все довести. І передусім головне рішення – це переведення всієї економіки на воєнні рейки. І девіз лише один – усе тільки для війни, усе на війну. Так, як в принципі, як роблять зараз в Росії, там мобілізували ВПК, і ми знаємо, що там багато нових озброєнь зараз виробляється, починаючи від керованих артилерійських боєприпасів Краснополь до, скажімо, КАП уже не 500, а КАП 1500, вони роблять бомби такі, і я вже не кажу там про ланцети, про форпости, про їх збільшення, їх виробництва. І те, що президент під час прес-конференції сказав, що виснажується російський ВПК, що Росія виснажується в перепрошую, це не під час прес-конференції, це у відеозверненні було сказано, здається, вчора. То це насправді, ну, щонайменше, це, ну, така злагоджено, ну, намагання заспокоїти усіх суспільства в тому, що ми впораємося. З одного боку, ну, ще є момент відсоткового співвідношення. Виснажуватися російський ПВК може, це в принципі нормально. Просто різниця в тому, наскільки він виснажується, які проблеми нам буде нести все одно порівняно з тим, що навіть виснажується. Але ви згадували паралельно з цим про українські дрони і про допомогу від союзників. Я хотів би розділити ці два питання і поговорити перше от українські дрони. Останнім часом з'явилася інформація про те, що українці розробили і ввели в експлуатацію український шахед, який називається AQ-400 з дальністю до 750 кілометрів, якщо ми говоримо про стандартне бойове навантаження. І серійно почали виробляти український дрон «Кобра». Він меншої дальності, там плюс-мінус до 300 кілометрів, але також можна продовжити його дальність польоту, якщо зменшити бойову частину. Говорять про те, що цих дронів буде багато.
І говорять про те також, що ці дрони будуть і дешевими, особливо, наприклад, IQ-400, бо він і виглядає він, ну, як порівнюючи навіть із Коброю, ну, тобто, здавалося б так, наче це якось після трудового навчання збирали цей дрон. Але головне, звісно, не вигляд, головне його дієвість. А чи можуть ці дрони забезпечити певну, і сюди ж додаємо FPV-дрони, чи можуть ці дрони забезпечити певну домінацію у повітрі біля лінії бойового зіткнення? І чи можемо говорити про те, що такі дрони зможуть виконувати бойові завдання на території Росії? Ну, щодо забезпечення домінації в повітрі, тут однозначно ні. Бо для цього нам потрібні ті обіцяні літаки, які ми мали отримати хоча б 6 ескадрилій F-16. Потрібні ударні вертольоти, які вже запит про які вже пройшов. Да? Тут хочу звернути увагу на те, що колишній посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий казав неодноразово про те, що станом на 2019 рік вже було рішення надати Україні бойові гелікоптери, але нова влада при зміні влади не скористалася цим. Не знаю, наскільки це може відповідати дійсності, але заява така була, і тому але головний момент в цій заяві ось який, що до моменту до рішення Сполучених Штатів надати вертольоти ударні, значить, передувала робота у 2,5 роки. І це натяк на те, що якщо цей пакет навіть новий, там де згадано і про багатоцільові винищувачі F-18, да, там, і про систему протиракетної оборони, яка дозволяє перехоплювати ракети середньої дальності за атмосферні перехоплення, да, то це буде не такий собі швидкий, ну так би мовити, швидкі кроки. Що навіть за умов, якщо Сполучені Штати мобілізують усі зусилля для допомоги, то і це буде в рази збільшена швидкість, да, то все рівно це від півроку до року буде тривати, ну так би мовити, все це узгодження, всі ці речі. Тому не все так просто. Щодо дронів, тепер дивіться, давайте будемо порівнювати. Ви згадали оцей дрон Size, да? Це коса, така українська коса. І там дійсно він від 750 до десь до 1000 кілометрів може летіти. Тепер наскільки коректно порівнювати його з шахедом? Бойова частина цього дрону, вона може коливатися, як кажуть розробники, від 32 до 70 кілограмів. 70 кілограмів – це дійсно дуже потужно. Якщо ми матимемо тисячі таких дронів, тисячі, не одну тисячу, як сказав Камишин, що ми зробимо одну тисячу, а тисячі, то це тоді варіант. Це могло б дозволити, ну, певною мірою ушкоджувати підприємства ОПК, бо зараз головні цілі це підприємства ОПК. Ракетні, ті, які бомби ці роблять, це Підмосков'я. Дальність там дозволяє, там 700-750 кілометрів, да, там дозволяє ці заводи атакувати. Наскільки успішно, тут треба, ну, звісно, що треба буде удосконалення розвідки, щоб не просто по заводу, а по певним таким частинам, да, по певним цехам, будемо казати так, щоб вивести з ладу ключові потужності виробничі. Отже, якщо тисячі таких дронів буде, то так, це можливо. Але тепер давайте повернемося до, знову таки, вартості. Да? Розробники кажуть, що зараз такий дрон коштує близько 15 тисяч доларів. Це вже не 500 доларів, як FPV дрон, да? А це вже 15. Але вони кажуть, що за певних, ну так би мовити, що замовник, військові хочуть мати якісь удосконалені речі, і тому такий дрон може коштувати аж 30 тисяч. 30 тисяч це більше, ніж шахед, да? Бо шахеди, ну, зазвичай коштують десь 20 тисяч доларів, да? В своєму масовому виробництві. Тому дійсно варто підтримувати цей напрям, але я так розумію, що має бути не один дрон, і це не єдиний дрон, який є аналогом Шахеду. Да? Напевно, що це не той дрон, яким займався Укроборонпром, а потім Українська оборонна промисловість, да? Правонаступник Укроборонпрому. То якщо так, то в принципі можна
сподіватися. Ну, єдине, що де треба знаходити гроші. Да? Ми пам'ятаємо, скажімо, досвід Другої світової війни, коли Велика Британія так само стикалася з такими проблемами, і вона пішла шляхом позик. Позик зовнішніх і, головне, позик внутрішніх. У заможніх людей держава брала гроші, позичала гроші. Можливо, це так само шлях, враховуючи, що у нас так багато заможніх людей, особливо серед слуг народу, да, там, де депутати купують масово коштовні автомобілі, серед суддів, де так само купують коштовні такі, серед оточення президента Зеленського, на жаль, так само оточення вже його вважається таким, я б сказав би, не отруєним, але вже, напевно, токсичним для західних фахівців, для західних політиків і для частини українського експертного середовища, це точно. Да? Тому щось з цим треба робити, можливо, це шлях вирівняти ситуацію, бо грошей, ми бачили, не 43,5 мільярди гривень потрібні, а 500 мільярдів доларів для того, щоб виробити, перепрошую, не доларів, да, а гривень, для того, щоб досягти таких дронових виробництв. Тому питання є насправді величезним викликом, як і питання переведення економіки на воєнні рейки. Це буде головним питанням 24-го року. Ну, дуже сподіваюся, що ми всі мобілізуємося і всі будемо підтримувати армію, і ми, прості люди, які можуть просто відправляти гроші волонтерським організаціям, які будуть купувати, і, безумовно, держава, яка має включитися набагато більше, не так, як зараз. Я знаю підприємства, які виробляють дрони різноманітні, які завантажені 50 на 50, тобто 50% це державний замовник, а 50% це волонтери. І це означає, що волонтерські організації, і це означає, що ситуація не зовсім така, яку б хотілося б мати, да, в такий, ну, будемо казати, життєво важливий момент для української нації. Ну і ще один життєво важливий момент для української нації – це, мабуть, допомога від Сполучених Штатів. Да. Цей пакет допомоги і фінансові, в тому числі, ніяк не можуть проголосувати. Багато про нього розмов, багато інсинуацій навколо нього. Але в мене виникає одне єдине питання. Чому паралельно з цим, як на полі бою гинуть українські солдати, як гинуть мирні люди, представники Конгресу, здавалося б, люди, які розуміють всю повноту ситуації і бачать, що відбувається, поборники демократії, поборники свободи і поборники волі, паралельно із тим, що українці втрачають життя, вирішують внутрішні проблеми і затримують от цю допомогу. Бо їхнє вирішення проблем, ну, мабуть, я не збрешу, але воно не впливає на безпосередньо життя і здоров'я ні американців, ні мексиканців, якщо ми говоримо там про кордони і все інше. А українці кожного дня втрачають життя, і це життя вже не повернеться. Чому так довго думають, і чи очікувати нам все-таки якогось підтвердженого рішення? Ну, відповідь дуже проста. В них же немає смертельної небезпеки для них самих. Да? Для них самих це є питання влади. Про що зараз йдеться в Сполучених Штатах? Республіканці хочуть максимально продавити можливість Трампа прийти до влади. І для цього вимагають від Байдена відмовитися від частини, будемо казати, від того, що, або навіть так сказати треба, що зробити кроки, які точно знизять його рейтинг. Да? Ось так. Звісно, що демократи роблять протидію. Ми знаємо такі прецеденти, як, скажімо, штат Колорадо заборонив в Трампу праймеріз. Да? Але от зараз якраз ми побачимо, наскільки це дієвий крок, тому що 3 січня буде засідання Верховного суду. І якщо вдасться Трампу оскаржити це питання, то це тоді нівелює такі кроки. А якщо ні, то, ну, насправді штат це і так демократичний, да, його вважають синім.
Але це був би потужний сигнал іншим штатам для того, щоб так само зробити так і ну підірвати довіру до Трампа. До речі, Це вибачте, одна. що перебиваю вас. От цікава ситуація із цим праймеріз Трампа. Якщо ми говоримо, що все-таки сама по собі виборна система в Сполучених Штатах відрізняється не тільки від української, а й від світової, в принципі, мабуть, то цікаво, от здавалося б, от люди, ті, які перше про це чують, та, що там Трампу заборонили балотуватися в певному штаті. І думка першого порядку, якщо йому в цьому штаті заборонили балотуватися, то а як же він буде балотуватися взагалі, якщо ж в одному штаті не можна. Але все-таки як насправді це відбуватиметься? Тобто, якщо йому заборонять там балотуватися, та відповідно голосування не відбуватиметься, то що, просто він піде далі на вибори, але без певного штату, і вже відразу буде з певною, ну, прогнозовано з меншою кількістю голосів, правильно? Ну, там же у них діляться на виборців, да, там в штаті Колорадо, здається, 37 виборців, да, так, таких. І насправді, якщо в праймеріс виграє кандидат, то всі 37, ну так, за законом таким місцевим, всі 37 він забирає, да. І насправді для Трампа це не є питанням, тому що він і так в цьому штаті програє, да, і так там мав би забрати Байден. Але питання, будемо казати, психологічного розрізу, да? Якщо у такий спосіб штат доведе, що він не хоче Трампа, то це можуть зробити і інші штати, і, можливо, ті, де, скажімо, виборці розділяються на про демократів і про республіканців, да? Тому ось це ця ситуація. Ну а оці конгресмени, да, вони намагаються все нівелювати за рахунок, будемо казати, ну, демонстрації поступок Байдена, і що ці поступки будуть, ну, певною мірою не зовсім популярні дещо, да, там для деяких категорій. І тому це має знизити рейтинг Байдена. Для Байдена це питання. Це або питання його взагалі політичного життя, да, або він відмовляється від свого політичного життя і робить справедливі речі, справедливі для не тільки для України, а й для Сполучених Штатів, тому що підтримка України – це інвестиції в безпеку всього західного світу, в тому числі Сполучених Штатів, да, бо Україна так чи інакше стримує і Китай, да, тому що стримуючи Путіна, вона демонструє світові, що диктатори, навіть сильні, сильним арсеналом, не мають права порушувати міжнародну систему безпеки. І це передусім для Китаю, ну і певною мірою вже і для Венесуели, да, де Путін підбадьорив Мадуро зробити анексію частини Гаяни, да, тобто де багато нафти, де родовища дуже потужні, і все це так само, все це дуже важливо. Воно демонструє глобальність і глобальну взаємопов'язаність світу. Тому, безумовно, для України ми очікуємо, що все ж таки питання, якщо не 61 мільярду, то тих мільярдів, які стосуються безпосередньо зброї, ми все ж таки отримаємо. Бо частина, там, здається, 14 чимось мільярдів, вони спрямовуватися мають на підтримку уряду. А це особливо не хочуть американські конгресмени, бо це конкретні гроші, які конкретно прийдуть в Україну. Бо гроші на зброю – це зовсім не ті гроші, які прийдуть в Україну. Це гроші, які будуть розміщені як замовлення Пентагону в американській оборонній промисловості. Я думаю, що ці гроші обов'язково будуть, ну, підтримані для України. Ну, подивимось, ну, от якось так воно. Ну, але дійсно, я з вами погоджуюсь, що це один з ключових викликів 24-го року. Я взагалі вирахував 5 викликів найбільших на 24-й рік. І перший виклик – це якраз допомога. Третій виклик – це цей український оборонний комплекс і здатність перевести державу на економічні рейки. Але другий, він не менш важливий – це мобілізація. Да? Це здатність суспільства погодитися з цією мобілізацією і
все ж таки свідомо робити кроки на те, щоб посилити особовий склад сил оборони і зробити можливість ротації, зробити можливість підготовки великої кількості нового особового складу. Знаємо, що Генштаб запросив 450-500 тисяч людей. Да? Наскільки це реально чи нереально? Ну, гадаю, що реально. Головне, щоб це було свідомо і щоб це були люди, які, будемо казати так, приходять свідомо і добровольно. Ось це дуже важливо, тому що якщо людина буде притягуватися, так би мовити, да, для служби в армії, то вона може стати і таким негативним баластом для армії, да, для підрозділу. І такі люди можуть відігравати і негативні, так би мовити, ну, наслідки створити для Яким того чи чином іншого Україні підрозділу. зараз забезпечити мобілізацію чоловіків у тих рамках і в тих нормах, які, в принципі, передбачені Конституцією і загальноприйнятими законами, і як прокомунікувати із суспільством так, щоб все-таки мобілізація була? Ну, ми бачимо різні приклади, не будемо гріха таїти, різні приклади ми бачимо по всій Україні, і погодження, і так само, як і чоловіків призовного віку, і так само, як і працівників ТЦК. Як правильно знайти тут баланс, і правильно і населенню пояснити, до чого ми йдемо, і підвести, ну, всі ці дії, пов'язані з мобілізацією, під одне законне, якийсь один законний підсумок, щоб всі розуміли, що відбувається, як і врешті-решт для чого? Ну, на мій погляд, перший і ключовий момент – це повернути військовому командуванню можливість самостійно приймати всі рішення, які стосуються війни. Обнулити втручання політиків у діяльність військового керівництва. Тому що президент, коли він не, як би сказати, не спростував і не підтвердив того тих закидів, які робить депутатка Мар'яна Безугла, да, він фактично її підбадьорив у такий спосіб. І фактично десь всередині, на глибинному рівні, підтвердив, що Офіс президента дуже хотів би все ж таки здійснити ротацію головнокомандувача, да, що було б насправді величезною стратегічною помилкою. Я сподіваюся, що до цього не дійде. І такі випадки, як втручання окремих депутатів, таких як та ж сама Мар'яна Безугла, і це треба унеможливити взагалі, унеможливити, можливо, навіть законом унеможливити, або я не знаю як, зробити так, щоб це було. І це в принципі у можливостях Офісу президента, в можливостях самого Зеленського як Верховного головнокомандувача. Далі. Потрібна суттєва чистка владних структур, і в тому числі серед оточення президента. Тому що все це впливає, оці подвійні стандарти, коли люди такі, як хто там, Кирило Тимошенко, наприклад, да? Ну, як умовний, там таких прикладів можна знайти 10, 20, 100, умовно був в Офісі президента, там щось там, м'яко кажучи, накосячив, да, такою мовою або кажучи, да? нем'яко кажучи. Да, а потім він десь щось, хто він, що він, де він, чому він не на війні, наприклад. Да? Ну, от питання таке суспільне, це суспільний попит. І люди кажуть, а чому, якщо так, навколо влади, то чому, якщо Тищенко там ховає закупівлі нерухомості і закупівлі автомобілів коштовних у якихось своїх там помічників, да? Чому, якщо Татаров купує, скажімо, в Конча-Заспі якусь там нерухомість, да? То чому там ми, прості люди, маємо там от іти, а вони ні? Да? Тобто в суспільстві створено штучний такий розділ, да? Ну, штучно виривається прірва, штучно, да? Між людьми, які, так би мовити, неприкасаємі,
і між людьми, які от мають усе це робити. І тому, безумовно, в нашому демократичному суспільстві, де громадянські інститути завжди були дуже потужними, навіть потужні більш за владу, за владні інститути, виникають такі питання. І це частина рішення кожної людини, яка свідомо іде воювати, да? Яка свідомо готова йти віддавати здоров'я і життя за країну. Да? Це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Ну і з іншого боку, все рівно потрібно більш жорсткі умови мобілізації, і напевно, що це потрібно через закон робити. На вашу думку, пане Валентине, вибачте, що перебиваю вас, на вашу думку взагалі, а реально змінити підходи до мобілізації через підняття заробітної плати військовослужбовцям і безпосередньо тим військовим, які займаються з бойовою роботою на лінії бойового зіткнення? Я б сказав би, що дуже не в значній мірі. Дуже не в значній мірі, можливо, для тих людей, які зіткнулися з викликом, що вони взагалі не можуть знайти роботу собі в цей час, і розуміють, що це вихід для них, можливо, це, але це, ну, на загальному такому, якщо уявити, що нам потрібно 500 тисяч людей, то це, ну, буквально може там 10, 20, ну, можливо, 30 тисяч людей таких може бути, які через збільшення грошового утримання можуть прийти. Більш важливий момент, той, який я сказав, суспільно-політичний, щоб влада демонструвала, ну, більшу таку відвертість і готовність єднатися з суспільством, а не від'єднуватися від суспільства, да? Оце дуже важливий, і щоб не було таких виняткових речей, да? Коли от дійсно каста, існує якась каста неприкасаємих, да? Це треба припинити, і тоді це суттєво змінить ставлення населення, ставлення усієї нації до мобілізації, до необхідності захистити свою державу. Ось це вважаю, що це дуже важливий момент. І вважаю, що не випадково дуже суттєво почав падати рейтинг президента. Да? Бо саме через оці речі, да? Це почалося з Бахмута, в принципі, ми знаємо, да? Коли було політичне рішення триматися, а не готувалися позаду Бахмуту, не виривалися, і в самому Бахмуті, да, не були зроблені своєчасно. Ми пам'ятаємо свідчення 3-ї штурмової, здається, бригади, які казали, що вони були кинуті і вривалися, буквально вгризалися в землю, в мерзлу, прямо посеред, будемо казати, рівних місцевості. Да. Це не зовсім. І тоді вже почав падати рейтинг президента через те, що є такі прикрі, ну, недопрацювання під час війни. І далі. Зараз ми бачимо, що оці, ну, особливо, на мій погляд, я можу помилятися, але особливо це ставлення до військового командування і намагання втручатися в роботу військового командування, а це було протягом 23-го року завжди, починаючи з того, що усі, кому не лінь, коментували наступ, і, ну, хай вже там американці, типа там колишнього екс-керівника ЦРУ, там Петреуса, да, ну, їм же ми не заборонимо, да, там це зрозуміло, вони там можуть коментувати щось і розповідати, що ось зараз як вдаримо, ось як вжаримо, да, але коли у нас усі, окрім головнокомандувача, коментували це, безумовно, це було втручання, масштабне втручання в роботу армії. І, безумовно, це вплинуло на ставлення тих людей, які спостерігають за життям армії, за війною, да, до ставлення до того, щоб, ну, бо ніхто не хотів би, щоб отак до нього відносилися. Коли одні, пам'ятаємо, що Юрій Луценко розповідав, да, коли повернувся з війни, то там дуже багато такого
від чого мають волосся дибки стати, що чому там такі настрої дуже негативні щодо владних структур. Да? Та не тільки до президента, а і не стільки до президента, скільки до оточення і вже сприйняття глави держави, сприйняття Верховного Головнокомандувача через його оточення, да? Через оці скандали, через навіть такі згадки, умовно кажучи, як там Ростислав Шурма, да, який там з'явився в делегації в Сполучених Штатах, і що як це описували, як це негативне ставлення до людини, родина якого торгує з росіянами електроенергією, да, як це подають, да. Це може бути і не до кінця інформація повністю, да, така, ну, відповідає дійсності, можливо. Але отак, як воно все подається зараз, і так, як суспільство це сприймає, це вкрай негативно впливає, як не дивно, на темпи мобілізації. Як не дивно. Добре, так. пане Валентине, зрозуміло з цим. І буквально кількома реченнями скажіть, будь ласка, про період свят, про те, чого чекати від Росії в цей період, бо знаємо ми, по прикладу минулого року, що зазвичай святкові дні для росіян особливий режим для втілення свого терору, чогось вони мають такий божевільний настрій, саме не просто зіпсувати свято, свято вони нам зіпсували дуже-дуже давно, в принципі, усі свята, але й починаючи забирати життя українців більш активно, якщо так можна виразитися. Чого чекати на свята і чи можемо ми цьому протидіяти? Ну, на свята, безумовно, це будуть просто обстріли, атаки, ракетний терор, дроновий терор. Да, це буде продовжуватися. Ми до цього певною мірою вже звикли. Звикли до того, до чого насправді не можна так звикати, да? Але ми вже звикли до цього, і це вже не вплине на стійкість нації. І можливі, безумовно, якісь провокації і всередині країни, але вони все менше і менше стають можливими, тому що тут хочу сказати добрі слова про Службу безпеки, що справді потужна розгорнута робота Служби безпеки, особливо у 23-му році, ну, свідчить, що дуже серйозно гайки такі проросійські дуже сильно затягнуті, да, і продовжують затягуватися. І вже не так просто комусь десь в магазині вийти і щось там почати лаяти Україну там і щось казати. Да. То, те, що було з 14 по 22 рік, в принципі, ну, серйозно і можливо, і було серйозною суспільною загрозою. Зараз суспільство більш об'єднане, але, на жаль, менш об'єднане, ніж на початку 22-го року, ніж в лютому, березні, квітні 22-го року. І це помилки значною мірою влади, і влада має зробити роботу над помилками, і ми разом маємо бути об'єднаним суспільством, ми разом маємо залишитися потужною нацією і довести, що навіть за умов зменшення підтримки Заходу ми будемо здатні протистояти потужному ворогу. От так я це бачу. Спасибі, пане Валентине, що знайшли час з нами поспілкуватися. Валентин Бадрак, письменник, військовий аналітик. Дякую. Це був YouTube-канал «Ми Україна». Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось у наступних випусках.